Вінничан та гостей міста запрошують в цю суботу на Толоку знищувати отруйний борщівник. Акція відбудеться 1 липня о 10:00 біля Вінницької міської рятувально-водолазної служби. Організатори Толоки кажуть, щоб остаточно розправитися з бур'яном, його потрібно вирубувати кілька разів за сезон, знищуючи цвіт. Сік рослини, потрапивши на шкіру, спричиняє опіки, тому варто вдягти речі, які максимально закривають шкіру. Із собою потрібно мати сапки, лопати, коси. Актуальна проблема, особливо на водоймах і на річках, тому що насіння борщівника, вони дуже активно переносяться течією. І також ми знаємо, що з борщівником можна боротися за допомогою гербіцидів, а також без допомоги гербіцидів. І ми усвідомлюємо, що коли це біля водойми, то важливо не використовувати цієї зайвої хімії. І в нас вже другий рік відбувається тестування ось цього другого підходу, тому що він полягає в тому, що потрібно декілька сезонів в певний період його скошувати або викорінювати. До того, як почалося це цвітіння і рознесення насіння. І ось одна із толок, вона у нас буде 1 липня. Ми дуже запрошуємо, це річка біля Скель-Каспіча. Ми вже там вчетверте будемо прибирати, боротися з цим борщівником. Це дуже важливо як для здоров'я людей, тому що борщівник є шкідливим, він залишає опіки, але також це дуже шкідливо для наших місцевих рослин, тому що борщівник, він чужинець, і він робить погано не тільки людям, а й тій екосистемі, яка навколо.